В сучасному світі насправді багато подразників, які нас трішечки розворушують, якщо можна так сказати. Тому будемо сьогодні говорити про ментальне здоров'я, причинники, які його формують та підтримують. У нас у студії Мар'яна Франко, це психологиня, ініціаторка соціального проєкту «Хелпер», та Ольга Батюсь, координаторка також цього проєкту. Доброго ранку. Ну, і для початку, так, аби для всіх було зрозуміло, дайте от визначення, що таке ментальне здоров'я у широкому розумінці цих двох слів. Ментальне здоров'я – це таке широке поняття, яке передбачає не лише відсутність хворіб, не лише відсутність поганого самопочуття, але такий загальний стан внутрішнього благополуччя, коли людина відчуває себе сповненою, щасливою і те, що вона може реалізуватися в житті. Легко вам на перший погляд, не знаю, оцінити, чи є людина ментально здоровою, чи не ментально здорова? На перший погляд, насправді, це оцінити дуже важко. Треба глянути буде й два рази. Ви знаєте, ви праві в чомусь, тому що якщо проводять обстеження, то це має бути два рази, причому з певною такою відстані в часі, хоча б тиждень, власне, для того, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться людина. З чим найчастіше ви стикаєтесь, тобто які найчастіші проблеми виникають у людей? Найчастіші проблеми в сучасному світі – це, правда, проблеми з депресією, з тривожністю і самооцінкою. От хотілося б почути про фактори, от які от фактори в житті людини впливають найбільш негативно на ментальне здоров'я. Це там сімейні проблеми, скажімо, фізичне здоров'я, там погода, професійне життя. Ти вже все перечислив. Я знаю, ну просто... Це все присутнє в твоєму житті? Що все таке? Ну дякую, я думаю, ти це не озвучиш, про наболіло. Ну насправді сучасний темп життя, він сам сприяє тому, що напруження збільшується, а це дуже багато інформації, дуже швидкоплинний час. І дуже велике навантаження зараз переживає, власне, психіка, через те, що ми пізно лягаємо спати. Часто рано мусимо вставати, дуже багато працюємо, не встигаємо відновитися. І насправді фізичне навантаження зараз впало в рази порівняно з тим, що було 100 років тому. Гаразд, а якщо немає змоги змінити темп, ритм життя, можна вжити якихось заходів, зберігаючи свій спосіб життя, але при цьому водночас стати щасливішим ментально або здоровішим? Насправді неможлива зміна ментального стану без того, щоб ми змінили стиль життя. Тому, якщо це психолог працює, то в сучасному світі, коли психолог працює, він користується науковими даними, а наука говорить про те, що ми не можемо розділити нашу біологію і психологію. Тобто, крім того, що ми міняємо відношення до життя, ми мусимо змінити сам стиль життя. Ольга, ви координуєте соціальний проєкт «Хелпер». Що це за проєкт? Розкажіть про нього більше. Основною нашою місією є турбота про ментальне здоров'я, про психічне здоров'я. Тому що дуже багато зараз є таких певних стресових ситуацій, які ми можемо переживати в житті, таких дискомфортних речей, які виходять за межі нашої психіки, і в такі моменти нам потрібна якась підтримка, так? Якась близька людина чи там якийсь друг-товариш. Але іноді такої людини в нас немає. Не завжди така людина може бути поряд. Тому таку людину ми зазвичай маємо знайти в першу чергу в собі. І саме цей проєкт покликаний для того, щоб кожна людина могла собі сама надати якісну психологічну підтримку в перший період часу. І також розповісти про те, що є фахівці, до яких також можна звернутися в будь-який період часу. У нас зараз дуже багато центрів є, куди можна звернутися, так, і отримати там якісну фахову допомогу. Все-таки ви розпочали з того, що потрібно знайти в собі сили. Ну, я так розумію, йде робота з собою, так? Про це йде мова швидше? Звичайно. Усвідомлення проблеми, і спочатку ми самі собі, знаю, пробуємо розібратися. А як це правильно зробити? Я розумію, що може бути декілька ситуацій різних, ми не будемо там змодельовувати їх всіх, але, наприклад, то як людина сама повинна в собі для початку з цим працювати? Ну, я вважаю, що найперше потрібно знайти в собі сили, усвідомити, що в тебе є якась проблема. І коли людина вже розуміє, що в неї є проблема, вона вже починає шукати якісь виходи з цієї проблеми. Так? Тобто не потрібно боятися, потрібно розуміти, що ти не один в тому світі, що є завжди люди, які готові тобі допомогти. Головне – не боятися просто. Якщо говорити про хелпера, от конкретно, от що може людина отримати від цього проєкту? Тобто вона дізнається, які кроки наступні вона може зробити, куди прийти, звідки отримати інформацію детальніше?
Кожна людина, яка зараз залучається в наш проект, приходить на наші заходи, вона є вже хелпером. Тому що, крім того, що ми проводимо просвітницькі заходи, в нас є благодійна місія. Вчора у нас була перша лекція, це була лекція від Володимира Станцишина «Критик, який завжди з тобою», це про самооцінку було. І кошти, які були благодійний внесок, було 50 гривень, кожна людина могла долучитися, і ці гроші були передані на психотерапевтичну підтримку родини загиблого бійця АТО. Тобто кожного разу, коли будемо проводити ці заходи, ці кошти будуть передані на благочинність для того, щоб надати психологічну підтримку якійсь людині, яка не зможе собі оплатити її. Тобто таким чином. Тобто ряд різних лекцій в рамках проєкту, так? Так, тобто в основному це буде два рази в місяць проводитись, так. Ви сказали за самокритику, за критику, так? Мені цікаво, наскільки важливо мати цю критику і де межа цієї розумної, так? Тобто самокритики. Чи треба любити себе попри все? Ну, любити себе треба, напевно, завжди, тому що ми в себе точно одні. Ось, а де межа самокритики і критики, я думаю, що це дуже гарне запитання, тому що дійсно ми не можемо, з одної сторони, одна з характеристик психічного здоров'я – це, власне, можливість критики себе і свого стану, так? Але, власне, це, напевно, не можливість такої самокритики себе і свого стану, бо це вже буде занадто. І це означає, що коли ця критика, тобто розуміння речей, подій, які з тобою відбуваються, визнання проблеми, про яку говорила Оля, воно є присутнє, тоді я можу вирішувати, тоді я можу змінювати і розвиватися. Але якщо ця критика починає мене гальмувати, вона обмежує мої дії, не дає мені визнати проблему, напевно, це буде занадто. І тоді люди закриваються, вони сидять в себе вдома, вони стидаються показатися на люди, думаючи, що вони недостатньо хороші, і тоді більше людей все-таки проблеми. Більше людей самозакоханих чи людей, які дуже себе критикують, їдять так зсередини? Це воно завжди комбінується. Від нарцисизму до комплексу неповноцінності. Мені здається, це якось балансується в одній людині, в принципі. Ну, я думаю, що більше людей все-таки мають таку підвищену самокритику, але, знову ж таки, ви так вдало підмітили, що це як такі качельки. І якщо людина десь починає перегинати палку з самокритикою, то вона десь намагається вивищитися і сказати, що вона краща за інших. Така невпевненість собі. Я просто мушу вас запитати, така популярна теза про те, що все ж таки в кожній людині є певний рівень щастя, і він не настільки залежить від тих подій, які відбуваються в її житті. Тобто всі ці історії, що люди, які вигравали в лотерею мільйон доларів, потім їх спускали і все одно були нещасними і так далі. Це правда? Це правда. І гірше того, і часто вони опинялися нижче того рівня, в якому вони зайшли у виграш з лотереї, тому що вони за той час встигали набрати кредитів. Але все ж існують інструменти, якби покращення рівня свого щастя, якщо ти вроджено нещасливий. Ну, що таке поняття «вроджено нещасливе»? Це авторське поняття. Ні, от про рівень щастя, тобто, знову ж таки, незалежно. Тобто, тебе, довкола тебе події… Прокидаєшся, сам собі настрій створюєш. Тебе події, скажімо, які подібні, як і у житті інших людей, тільки хтось почувається щасливішим, а ти нещаснішим. Це тобі доведеться з цим жити, з цим рівнем щастя, а чи його можна все ж таки підвищити, скажімо, такими інструментами, які пропонуєте ви? Ні, насправді питання дійсно дуже цікаві, тому що вчені дослідили, що є задатки до того, щоб людина була щасливішою, але все ж таки в результаті все залежить від того, чи ви працюєте над своїм щастям, бо щастя – це відношення до життя, а не тимчасовий стан, як настрій. Тоді це може бути радість, але радість змінюється печалью, і це емоції. А щастя – це відношення до життя, це швидше рішення бути щасливим, ну або ні. Щастя як інтелект, якщо над ним не працювати, воно падає. Так, насправді так. Ще на кінець я би хотіла запитати, тому що також зараз вже, якщо декілька років тому говорили про проблему, що люди не настільки часто, наскільки потрібно, звертаються за психологічною допомогою, зараз я вже дуже часто чую від знайомих, від людей, які все-таки активно ходять до психологів, до психотерапевтів, існує вже якась така, вибудовується інша проблема, що люди не в змозі самостійно вирішувати свої якісь питання побутові. Вони будь-що стається, зразу біжать по допомогу психологічну. Така крайність. Ну, направду, крайність. Як це зараз відбувається справді, як от теж в ці межу цю не переходити? Ну, насправді… Коли все-таки людина в деяких моментах повинна сама приймати рішення. Безперечно. І, ну, добрий психолог не працює на те, щоб людина стала самостійнішою. Тому, ну, поки що в нашій практиці ми не дуже спостерігаємо такого явища, але воно може бути, напевно.
Хоча зараз і психологія розвивається, психологія – це не просто прийти поговорити, це, якщо потрібно, це освоїти якісь навички. І так само частина місії хелпера – це, власне, робити якісь тренінгові заняття, де люди би могли здобути ці навички, які є необхідні для життя. Власне, оці тенденції ви спостерігаєте, збільшення, скажімо, зацікавленості людей в тренінгах, в психологічній допомозі? Ви пов'язуєте з тим, що, знову ж таки, посилюються ці фактори, які негативно впливають на людину, а чи просто зникає оцей якийсь такий ментальний комплекс не звертатися по допомогу? Я думаю, що це комплекс причин, бо з однієї сторони потреба отримувати допомогу і підтримку соціальну, вона є. Адже ми зараз так трошки відокремлюємося, і кожен живе в своєму світі. І раніше цю функцію виконували священники, родина, частіше збиралися. Ну, і досі виконують, але вже. Але, на жаль, менше, і тому такий сучасний культурний науковий спосіб – це, напевно, психологія, психотерапія. І з другої сторони, власне, ті напруження, які переживає сучасна людина, вони вимагають якоїсь розрядки, можливості якимось чином проаналізувати, що з тобою відбувається, і вийти з такого, знаєте, щоденного колеса автоматичних дій. І для цього потрібно десь зупинятися, і інколи ця зупинка – це є зупинка психолога для того, щоб переоцінити, куди я йду, чи дійсно я працюю над своїм щастям, чи це вже якісь автоматичні дії, які явно не ведуть до того, щоб почуватися щасливим. Що ж, дякуємо вам за цю розмову. Друзі, хороші новини, рівень щастя можна збільшити, якщо працювати над собою.